Друзі, всім привіт! Ми на каналі Мороз Лайф. Сьогодні вам покажемо дуже круті місця в Чехії. Їдемо на одне з них. Що це буде за міста, дивіться далі. Тож не забувайте підписуватися на наш канал, не забувайте ставити цьому та іншому відео свої лайки. А ми вам відкриємо секрети та ці міста, де відпочиває дуже багато чехів в цих популярних містах. Так, ну що, друзі, перше місце, яке ми вам покажемо сьогодні, це буде замок Блатна. Точніше, місце, де гуляють собі олені і їх можна кормити. Тож, будемо вам показувати це місце. Я думаю, багато хто з вас про це чув місце, тож, погнали. Так, друзі, перше, що треба зробити, купити вступенки. Вступенки 50 корун в автоматі, там є при вході автомат. І тепер прикладуємо і заходимо. Так, головне тут, що не треба робити. Не треба ходити по газону. Це 100%, тому що тут дуже багато відмічено. І тут якийсь дядько може бігати ще й ганяти. Ну і от перші олені, яких можна погодувати. Ну, звичайно, тут можна годувати, але не скупувати. Бачиш? Але я не знаю. Ну, мабуть. Там далі, може, ми ж не будемо біля одного зараз впихувати йому всі яблука. Ні, ми всі подивимося, в цьому так. Світі. Можемо піти так, можемо піти туди. Thank you.
Які в нас тут ще є жителі? Дивіться. Белла. Зовуть цю альпаку. А, до речі, тут же ж є альпаки, які плюються. Так, ось дивись. Просимо не кормити альпаки, невгодне кормиво їм може уближить. Смеральда. Це зовуть Смеральда. Гарно. Пухнасті такі. Так, тут у нас Смеральда і Дієго. Оце Дієго, бачиш? Зараз буде щось робити. Приготовимося. Каже, о, тут камери. Ладно, не будемо їх знімати. Так, досить такий великий парк. Так, хто тут у нас кричить? Тут у нас павліни сидять. Отже, дійсно цікаво, що така дика природа, як би так мовити, да? Олені, які живуть в диких умовах, а тут, будь ласка, це вже, мабуть, вирішені не в диких умовах. Корми і взагалі домашні. Ніяких проблем не бояться. Так, йдемо там, де велика купа людей. А там олені, вон дивіться, друга партія. І зараз ми по дорожці нормальній пройдемо. А чого не на простець? Ну, хочеш йди на простець. І подивимося там на других оленів. Друзі, перша локація – замок Блатна і парк Блатна. Ми вам здали, а зараз поїдемо до другої локації. Вона менш популярна, але також дуже красива. Тож, дивимося, не перемикаємося, що буде далі. Так, друзі, вітаємо вас з нового міста, з нової локації. Це місце дуже популярне, як виявляється, але багато про нього хто не знає. Так що вбивайте в інтернеті. Соленіцька подкова називається, така виглядка. Селище Соленіце, та також біля нього є там інше селище. От ми приїхали до нього. Не пам'ятаю, як воно називається, але тут дуже круті виглядки. Ну і йти постійно нагору. Тож чуєте, як я там хекаю. Так що будемо вам показувати таку от красу. Так, а селище називається Здуховіце. І от такий от казівник, правильно сказати, виглядка. От ми йдемо зараз туди, підіймаємося, щоб побачити
красиву вигляд Кузьминська подкова. І як прийшли от на таке розцесті, от така от дорога, непонятно куди йти, йдете прямо. Так показує навігатор. Тож йдемо рівно. Орієнтир. Місток. І біля містка йдемо вздовж цього містка прямо. Перва заставка Алтан. Так, друзі, спускаємося такими от сходами, дуже обережно. Трошки страшнувато, але там дуже красива виглядка. Річка Волтава. Так що йдемо потихеньку до Альтану. Цього Мар'яна в нас впереді всіх. Зараз подивимося, що ми тут побачимо. Пицюнь, ти там йдеш? Такі ось сходи бешені. А чого ти боїшся? Заходь. Ого. Це є Зеленіцька подкова. Так, ну що, друзі, ось така в нас вийшла прогулянка. Такий вихідний день. Погуляли, показали вам дві крутих локації, найпопулярніших. В Чехії це південно-чеський край, Єгочевський край, Блатна і Зеленіцька подкова. Якщо сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь. Наш канал, хто сьогодні не зробив.
Ну а ми вже будемо вам показувати далі наступні локації, на яких ми побуваємо. Тож всім удачі, подорожуйте, гарного настрою. Всім пока!